Виступити перед бійцями АТО, хористи катедрального хору Собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці міста Тернополя планували ще влітку. Кажуть, на жаль, поїхати туди так і не вдалося. Тому вирішили зняти виступ на відео і відправити на схід. Ініціатором акції «Від серця до серця місток прокладаємо», українськими колядками «Усіх звеселяємо» стала регент катедрального хору Собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці Людмила Тимчак. Ми так собі подумали, чому би нам не зробити подарунок, який полетить і зв'яже нас містком із Лисичанським і принесе нашим хлопцям різдвяну радість. Колядка, ми хочемо підняти їхній настрій, додати їм гарного позитивного настрою. В програмі колядки, починаючи від Різдва, підходять плавно до Василя. На свято Василія у деяких регіонах України водять маланку. Для бійців АТО ці події відтворили учасники фольклорного колективу Тернопільської загальноосвітньої школи номер 20 «Щедрик». Намагаємося кожного року робити такі акції, щоб наші бійці зі Сходу зрозуміли, що ми завжди з ними серцем і душею, і що наші звичаї і традиції ще існують, і тому ми робимо такі подібні сценки. В цю нашу маланку ми не додавали нічого пов'язаного з виною, окрім тільки того, що остання наша щедрівка, автентична старовина, руди божжито, вона завершується побажанням нам всім миру. Наші захисники різдвяні свята проводять в окопах під ворожими кулями. Та навіть у такій обстановці вони знаходять можливість поколядувати, аби відчути різдвяний дух та родинний затишок, розповідають волонтери. Кажуть, охоче коляди вчать і воїни із Сходу України. Адже до того українські традиції їм були не дуже відомі. Тому такі акції для бійців дуже цінні. Хлопці, які воюють місцеві, які з Луганської, з Донецької області, вони з задоволенням вчать, їм це дуже сильно подобається. І вони розуміють, що якраз це і є справжня Україна. Це є те, чого вони не доотримували в дитинстві. І зараз вони це задоволенням вивчають. До нас буквально тиждень назад приїжджали два побратими, вони були вражені, як це все відбувається, які тут на Західній Україні традиції, як колядують, як зустрічають, в які образи вживаються люди, як то все показують. Вони дуже цікаві, вони в захваті. Та різдвяна коляда нехай зігріває вас в цей час Різдва, в час коляди, в час радості, нехай також і потішить усіх вас. Ми вас чекаємо всіх додому живими. І той гарний вираз, який сьогодні хочемо впровадити в наше українське суспільство, в свідомість кожного українця. Дякуємо за службу. Виступ учасників акції «Від серця до серця місток прокладаємо українськими колядками, усіх звеселяємо» незабаром зможете побачити і на каналі ТВ4.